Кого підкинули? Блять, бутылку вчить. Вау! Полізь, я почав. На лодку с тобой. Эй, дивись, не на лодку. Все, проходь вперед. Руку на лодку с тобой. Не, не, не втонете, не переживай. И дожди, еще один пассажир. Коль, давай. А может в лодку не заплывай? Не. Дракон до вас заплыве, дракон. Что? Блин, меня не лякай, бо я чуть не выпрыгну с лодки. Коля сам уже боится. Я сегодня. Та ви ніколи просто на лодки не плавали, просто боїтесь. Чого ви боїтесь? Це звичайна лодка. А вона й должна хитатися. Вона й должна хитатися. А ну, обнімайтеся. Обніміться, будьте рідненькими. Ми в лодці одні, рідненькі. А ну, попадаємо. Я думав, у селі тут якийсь дядя є. Мені папа. Давай розвертуйся, пожалуйста. Please. Як розвертатися? Дуже? Давай, ну, ні, давай. Кардинально розвертати. Диви, як давай. Давай. Не треба, не треба, пожалуйста. Пожалуйста. Мене зібати, зачем ви мою психіку травмируєте? Твоя психіка закаляється просто. Так, треба її закаляти. Если, папа, як це не треба це знімати. Пока! Ми впливаємо на другий берег, ми там вже будемо. Пап, тепер можна знімати? Так, да, тепер можеш знімати. А наше там сидіння? Ну це ж рибацькі ці. Припливаєш туди, сідаєш і рибачиш. Ла-ла-ла-ла! Да, припливай і рибачиш. Можна я познімаю? Не треба, в воді не треба, на берегу можна. Резкий розворот. Тільки що я хочу покатати. Я вже, я піду вже на берег, а ти покатайся. Так. Хочете? Фу, п'явка, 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 о, не п'явка. Ні-ні-ні, то не п'явка. То хазявка. Бачиш, ти сходи, бачиш згори, яка тропа витопта. Я мовчу. Що? Я розлом посидів. То я? Ні, Коля. А тобі зараз прийдеться, то не переживай. Я вже навтішався. Ні, ми самі хотіли, у нас. Ух ти йо! А хто повозить? Держу я. Білетики. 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 Білетики, вот вас білетики. Обілечуємося. О, Боже, вот білетики. Держу, держу. Все, виходьте. Давай, давай. Білетик. Давай. Саша, що там, вилізеш? Рачки. Давай, давай. Руки до землі. Аня. Рачки, рачки. Давай, давай. Поцарапай. Бризкається? Да, от так. Надуваєш і вона бризкає. Жахи. Да. Тільки краник закручуй. Ух, а я от маслом на веслах їсти хочу. Так, зараз ми будемо маслом. Маслойте. Одна тільки прийшла, то не фотка. Коля, а де наша горілка? Що?
А, інтернет шукаєш? Так. А де ось ці сок? Опа! Красавчик, так? А ну ще раз покажи його нам. Даша, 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 дивись на удочку, бо закидай. Що мені впало? Закидай туди. Дальше. Що на мене падає? Це то бур'яне. Опускай. Не трогай. Все, хай стоїть. Блін, іди на спорт. Тільки що, була рибина і впала, папа. Була рибина і впала. Фу, блядь. Там бур'яно дуже. Вони бувають підійдуть, а одійдуть. Аня, Аня! Даша, чого ти? Підіб'ємо же ж і давай будемо йти до кулі. Оце кидаємо своїх дітей і пішли. По камера прийшли. До кулі, додому. Вона, Танька, Люд, ми всі ходили зимою по снігу. На вечерю. Да, визвемо його, витягнемо з хати. Подивіться сюди. Я ж таку... Рая, рая. Та не роя. Яка роя? Та музика. Давайте за сьогоднішній прекрасний день. Давайте, раз, два, три. Ануш. Та ти що? Не може бути. Ну, я тебе не знаю, ти з двох стаканів п'єш. Так ти випила все моє. Ти випила все моє. Диви, ми не справимося. Та справимося. Та мене там... не було стороною в другу. Так і в другу тріщить. Да, тріщить. Ти... Оксана, ти держи там, де тріщить, держи. Дивись, мені чоловка не втопилась, бо я з телефоном. Я держав. А і мені не було більше, як мені тут красиво. Де дому ждати мені? Диви, як тут красиво, як і дуби. Боже, красиво. Ой, хто мама, п'є? Тому налива. Та ти що? Буде мені жарить час. Бажа, це горілка. А ти будеш їсти? Люда, сідай, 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 не перевертай. Дайте води. Яка вода? Беру. Джентльмен удачі. Чуєш? Чуєш? Сьогодні джентльмен удачі. Два. Два? Ой, як дуже... класно. Чуєш? Давай, давай. Чуєш? Давай. Де? Джентльмен. Буду. Буду, це не головне. Давай. А куди далі? Та підожди. Гору. Руку дай. І що? А цю ногу підожди. Підожди. І мене зараз. От так, я поняв. Да. Давай. Давай. Боже, Людочка в нас... Сама сильна жінка – це Люда. Вона нас обмежує. Я й сам у собі не впевнений. Попробую. Спасибо. Держися, держися. Оля, ми в джунглях були. Ось подай, які в нас фотки. Ніфіга себе. Дівки, ніфіга. А де це були? Голубая лагуна. Ви мені скажіть, покажіть фотографії, я не знаю, на якому соку ви були. Фотосесія. Фотосесія удалась. Так? Так. Пішли по чорки. Китанец! Левота! Девчонки,
девчулечки мои. Ну-ну. Лайкают фото чужих баб. Ни в чем себе не отказывается. Горить! Нормально, хай горить! Снимай! Снимай, снимай, снимай! Колбасу жалко, олія горить! Це горить, це колбаса горить! Подивися! Я так, щоб мене не видно було! Волшебник, да? Багато лише, нормально. А? Та ще, ще, ще трошки. Так, да, наливай, Серег. О, є. Болізм, це, муки добавляю. Плаває. Хто-хто? Оце риба. Нічка Мартіні, ми на карантині, шашлик запретили, я на базі тіре. Нічка Мартіні, ми на карантині, шашлик запретили. Це мухи по Юля знімалися. Нічка Мартіні, я на базі тіре. Шашлик запретили, я на базі тіре. Красиво життя. Ми на карантині, шашлик запретили. Меня и тысячи воды, но мы глаз в глаз не